вересні місто Броди відзначає День міста. Сюди приїжджають різні люди, внутрішньопереміщені особи, а також живуть бродівчани. Воно багате своїми автентичними вулицями, архітектурними пам'ятками. Але разом з тим і є ще над чим працювати. Отож, запитаємо у бродівчан, що б вони змінили на краще у рідному місті. Розкажіть, будь ласка, що ви змінили на краще у місті Броди? Ми з Києва. А можете тоді з Києва привітати бродівчан з Днем міста? Вітаємо. Місто, ми тільки заїхали, були там в парку, не пам'ятаю, біля озера. Mm-hmm. Дуже гарно. Ну, закритий зараз там музей, Оленчук, таке гарненько. І так просто проїдемось, подивимось. Бажаємо вам розвитку, щастя, мирного неба над головою і щоб все у вас було так, як ви того собі запланували. Дякую. Слава Україні. Героям слава. В крайній мірі фінансування, щоб було, дороги. Mm-hmm. От, пробити. Ну, вже там юридика роблять. Взагалі-то мер молодець у нас, от, старається для міста. Ну, от закінчити те, що почали, отут площу. Ну, побажати нашим керівникам всього найкращого. Ну, в рідному місті я би змінив, напевно, що я би додав більше зеленої зони, тому що мало відпочинкових місць взагалі в Бродах, і як дитині немає де погратися. Все-таки вже старе, як то кажуть, вже прижите. Ну, напевно, що це такий основний аспект. А ну, більше, напевно, що якийсь ігровий майданчик, тому що дітям немає дійсно де вийти. Забагато аптек, забагато цих всіх магазинів. Ну, напевно, що це таке головне. А більше навіть не знаю, що можна додати. Можете привітати усіх з міста. Усіх людей, які проживають, які приїхали в наше рідне місто. Хочу побажати процвітання, хочу побажати лише, щоб наше місто розвивалося не в гіршу сторону, а якось додавало більше емоцій нашим громадянам. І перемога нашої України і всього найкращого. Я навіть і не знала, що відзначали День міста. А що би змінили? Що би змінили? Ну, хоча б тут во прибрали, порядок зробили. Площу, так? Площу. Що там ще? Тут треба мені думати, я не дуже такий. І буваю в місті, от яке. Суботу. Я зрозумів. Добре, можете просто привітати всіх з Днем міста? Ну, я вітаю всіх. Хай здорові будуть, саме основне. Мирного неба. Що ж там ще? Ну, всього благополучного і любимого міста, щоб всі любили і слідкували за чистотою. А, Нітко. А що, все так погано? Ну, скажіть свою думку, можливо, хтось дослухається і зробить висновок. Є ще одне хочу. Я не з Бродів, не знаю. А звідки ви? Я з села Берлин, біля Бродів. Що ви змінили в Берлині? Берлині. Так, це теж бродівська територіальна громада, відзначали недавно День громади. Не знаю, клуб можливо би. Так, напевно, клуб поміняли би. Фонарики на вулиці деяких. Та й все. Тут ніби все є. Ну. Все влаштовувалося. Ну, думаю, так. Можете тоді привітати усіх бродівчан з Днем міста? Вітаємо. Бажаємо поскорше перемоги, мирного неба. Вітаю всіх! На мою думку, краще було б, щоб кожен займався своєю справою і з повною відповідальністю. То, що має робити, той робив. Зараз війна і щось таке дуже придумувати, це ну, не на часі, скажімо так, та знайома фраза. Треба робити так, щоб був ефект на даний момент, те, що потрібно. А не робити і такі справи, щоб гроші десь відмивати там, чи ще щось, це не потрібно. Я зрозумів, можете привітати усіх бродівчан. Я бажаю вам всім, щоб швидше закінчилась війна, щастя, здоров'я і мирного неба. Трошки вони зробили ремонт і кругом, такі дорожки, коли тут була за баню, вже давно нароблено. Ну, багато що є зроблено, чесне слово, хлопці. Я так далеко не ходжу, але я багато живу в Бродах, то дуже багато дещо зроблено. Я не можу сказати, що погано. Я зрозумів, можете привітати усіх з Днем міста. Можуть приїхати, і тут поробили, ну всюди, має така вже вулиця, щоб не було плитка виложена.
всюди. Може, кому не подобається, мені, наприклад, воно подобається, що все зроблено добре. Ремонти на площадках дитячих. По можливості, може, більше, от правильно, для дітей більше площадки. А якщо в парку, там тільки лавочки, качелюк нема і дуже велике скупчення дітей. То єдине, щоб дитячих площадок би. Те, що треба. Тут якби майданчик, щоб гарніше все було для діток, поремонтувати, де поломані гойдалки, так? Навіть не знаю, більше, бо є маленька дитина, і більше для дітей, щоб було де піти. Бо якщо чесно, то за маленьку один майданчик. Бо як коли вихідні, то дуже багато діток, та нема де сім подітися. От типу щось для дітей, для нашого майбутнього. І можете привітати бродівчан до міста? Миру, спокою і любові до ближнього, один до одного, і молитви за перемогу, щоб закінчилась війна. Бродівчан з Днем міста, бажаю їм пошвидшої перемоги і процвітання в незалежній країні. Що я би змінив? Бруківку ту забрав, переїхати нема де в центрі. Всіх зі святом, скорішої перемоги, і тоді воно вже більше ремонтів, більше всього робити. У вересні відзначають День міста. Що ви змінили на краще у місті Броди? Дитячий майданчик. Оце, що тут знаходиться, ну він справді потребує вже оновлення. Ага, що би ще можливо змінили? Ну, то в принципі достатньо. Хоча би з цього почати, було б чудово. Дякую. Вітаю з Днем міста, щоб всі були щасливі, здорові і скоріше наступив мир. Як на мене, тут дуже мало простору для дітей. Оце один дитячий майданчик на все місто, то дуже мало. Ну, нема куди дітям подітися, особливо таким дошкільнятам. Та й все, а так, в принципі, взяло. Ну, дороги, то само собою, то, я думаю, вам кожна друга людина то весь час то говорить. І все, а так, взагалі, непогано, як для такого невеликого міста. Можете привітати бродівчан з Днем міста? Вітаю вас з Днем міста. Бажаю, щоб в нас все було благополучно, ну і в першу чергу миру. Дякую. Від телеканалу «Броди онлайн» ми також вітаємо усіх бродівчан з Днем міста. Бажаємо рідному місту процвітання та усього найкращого. І, звісно ж, мирного неба над головою.